Президент США Дональд Трамп задумався, чи й надалі допомагати Україні. Не словами підтримки, а грошима. І не просто грошима, а на оборонну сферу. Минулого тижня Трамп доручив своїй команді з Нацбезпеки провести дослідження, чи справді доцільно так активно вливати мільйони доларів в українську безпеку. Чи може краще використати ці гроші для потреб Сполучених Штатів? Йдеться про 250 мільйонів доларів. Саме таку суму заклали у бюджет США на 2019 рік в рамках програми «Ініціатива сприяння безпеці в Україні». Але чому Трамп засумнівався саме зараз? І головне, чи хоче він щось натомість? Експерти кажуть, насправді може бути дві причини. Немає, скажімо так, двох підстав для гадання, чому це сталося. Ключова причина – це оцей китайський контракт з підприємством Motorsiege, тому що Америка дуже занепокоєна можливістю отримання китайцями доступу до унікальних технологій, отримання доступу китайськими компаніями до авіаційних технологій, створення двигунів гелікоптерних. Нагадаю, що у Вашингтоні неодноразово наголошували, що держави, які починають взаємодіяти з Пекіном і співпрацювати з ним в оборонній сфері, автоматично потрапляють у немилість США, оскільки Китай – стратегічний противник і конкурент Америки. Тож у цьому питанні рішення поки за Україною. Є ще й друга причина, якою могли керуватися у Білому домі, ініціюючи перегляд допомоги Україні. Друга причина, на яку натякнув Майк Пенс, це небажання адміністрації Зеленського співпрацювати з американцями в питанні розслідування діяльності компанії Бурізма. Це питання є ключовим для Трампа, тому що Бурізма чітко веде до віце-президента в адміністрації Обами Джо Байдена. Потенційно ця історія може поховати шанси на президентських виборах ключового кандидата. Тому зараз це можна сприймати, по суті, як ультиматум адміністрації Трампа до Зеленського. Та, як пишуть американські ЗМІ, причина може бути й в іншому. Мовляв, справа зовсім не в Україні, а загалом у допомозі іншим державам, які складають мільярди доларів. Щодо цього, начебто, точаться дебати всередині США. Якщо в адміністрації є вагома причина для несподіваного скорочення допомоги Україні в сфері безпеки, вона повинна нею поділитися. Нове керівництво України, що прийшло до влади в результаті вільних і справедливих виборів, заслуговує на те, щоб Америка його підтримала, а не надсилала сигнали, які збивають із пантелику. Нагадаю, саме адміністрація Трампа ще у 2017 році схвалила продаж Україні летальної зброї, що стало сигналом для усього світу. Надання Україні фінансової допомоги на оборонку діє як стримуючий фактор проти російської агресії в Україні. Тому ініціатива перегляду допомоги насторожує, особливо враховуючи досить лояльну позицію Трампа до Росії. Такими заявами Білий Дім може спонукати Росію вважати, що Україна втрачає свою важливість для Сполучених Штатів, втрачає свою критичну важливість для адміністрації Трампа і може заохотити Путіна до більш агресивних рішучих дій стосовно України. От я думаю, що американці все це прекрасно розуміють, і це є одним з пунктів стратегії тиску на пана Зеленського. Що, мовляв, ми робимо це публічно, не робимо це оф-рекорд. Всі це бачить Путін, і відповідно ви повинні розуміти наслідки. Та насправді нічого страшного не сталося. Більше того, Пентагон завершив аудит військової допомоги нашій державі, який запросив Білий Дім, та вирішив, що програма допомоги таки має продовжуватись. Таке рішення підтримують і критики Трампа з Демократичної партії. До прикладу, сенатор Боб Менендес. Президент Трамп має припинити підривати нашу національну безпеку на догоду Путіну. Ми маємо допомогти Україні захистити її суверенітет та не допустити подальшої агресії Росії. В адміністративно-бюджетному управлінні при президенті Сполучених Штатів мають припинити грати в ігри і вивільнити кошти, погоджені Конгресом та підтримані Держдепом та Пентагоном. Зокрема, про підтримку України днями говорив і віце-президент США Майк Пенс. Він заявив, що США будуть підтримувати Україну, але хочуть побачити зрушення у боротьбі з корупцією в нашій державі. Особливо від часу російської агресії, нелегальної окупації Криму і агресивних дій на сході України США міцно стоять на боці України, і так буде й надалі. Ми підтримуватимемо територіальну цілісність і суверенітет України, але одночасно президент Трамп підкреслив, що маємо проблеми з питаннями корупції.
Та давайте повернемось до необхідності цієї фінансової допомоги від США. Наші експерти кажуть, що насправді питання значно ширше, ніж просто факт допомоги. Американська військова допомога, в тому числі летальною зброєю, критично важлива. Чому? Тут йдеться не стільки про гроші, тому що тут ж насправді йде доступ до американських технологій, американської зброї. На цю саму військову допомогу Україна спільно, тобто українське міністерство оборони разом з працівниками і експертами Пентагона визначає, окей, ми маємо таку суму, там вона сягала 450 мільйонів доларів. От свого часу, і Україна може, наприклад, закупити там кілька десятків джавелінів. Крім того, ми купимо ще там і протирадарні комплекси, і подібне, і подібне. А разом з цим це залишається, скажімо так, поза лаштунками. Україна, навіть якщо вона матиме гроші свої і вийде з проханням «продайте нам джавелінів», їм скажуть: «Хлопці, вибачте, все це йшло в пакеті». Схоже на те, що адміністрація Дональда Трампа вирішила скористатися своєю могутністю та використати Україну в своїх інтересах. І їх можна зрозуміти. Та чи в тому положенні нині Україна, аби торгуватися та втратити підтримку найбільшого західного політичного партнера?